У здоровому тілі – здоровий дух, а у Кам'янському – новенькі корти. На лівобережжі міста для маленьких кам'янчан відкрили майданчик для занять тенісом. Літні корти – перші на житловому масиві. Звели їх на базі місцевого багатофункціонального спорткомплексу. Ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічне забезпечення наших спортивних закладів. За останні роки ми відкрили 4 многофункціональних спортивних комплекси. Це в Карнаухівці, це на 2-му мікрорайоні комплекс «Надія», тут на 10-му мікрорайоні біля 18-ї школи. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство. Тут дуже багато дітей на лівому березі, які займаються тенісом, і їм складно їздити на правий берег, це витрати, там батьки їздяться. Але ж для самих таких маленьких ці корти якраз те, що треба для їхнього покращення майстерності. Я думаю, що через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісісти, які будуть потім прославляти наше місто на всю Україну, може, навіть на міжнародних змаганнях. Корти на відкритому повітрі мають спеціальне прорезинене покриття та зону для глядачів. Місцеві вже підраховують, наскільки завдяки корту збільшиться кількість чемпіонів у місті. А юні спортсмени вже проводять тут перші турніри з тенісу. Є де гратися, є де займатися спортом, приїжджають з Єлизаветівки. Це так здорово, це так класно, просто от, ну, щастя. Корти дуже гарні, я так думаю, що на них буде дуже весело грати.